ця пташка, вона любить зернята їсти, літає. Це курочка, вона любить теж їсти зернята, золоті. Це півень. Його кохають курочки, а півень лише живе в фермі один. Зара, може. Це бик. Він не любить червоне, ганяється. Коли червоний, він може дикий бути. А якщо іншого кольору, він не дикий, не біжить за вами. Це козик. Він не любить в фермі жити і каже бе. Це свинка. Живе в фермі, дика, родить своїх дітей. І вона любить кукурудзи. Це рибка. Живе в воді, їсть жалених черв'яшків. Серйозно? Так. Звичайна риба. Вона сіра, плаває в морі і боїться, що акула може її з'їсти. Це корова. Вона живе в фермі, їсть листя та любить дуже-дуже. Любить, коли її лоскочуть на животику. Це кот. Він любить жити зі людьми, бавитись, ховатись і спати в день. Це песик. Він білий, любить бавитись з дітками та дорослими, він йде на прогулянку. Це овечка. З'їсть тваришку. Любить, коли гладять її людей, бо вона м'яка. Це олень. Він живе в лісі, оберігає своїх дітей. Їсть тваришку. Яке? Не тваричку, а травичку. А травичку. Через очок? Травичку? Так. Кажи. Тваришку. Ні, травичку. Три. Тривичку. Травичку. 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 А тепер швидко? Травичку. Добре. Тепер вона каже, що вона любить? Травичку. Корівка любить травичку? Скажи. Корівка любить товаришку. Ні. Травичку. Кажи ще раз. Корівка любить травичку. Корівка любить травичку. Ще раз, травичку? Кажи. Корівка любить травичку. Браво, молодець. Це коник любить дуже любить їсти каву. Це для нього цукерка. Їсть яблучко корисне і морку дуже корисне. Це дорослий кінь. Любить, коли дітки дуже-дуже люблять молочка пити. Це білка. Вона любить їсти грибочки. Вона любить лазити ще по деревах. Вона там живе. Так, наступний. Це жираф. Живе в Африці. Її мама любить оберігати, вони їдять листя внизу або горі. Це зайчик, він живе в лісі, любить їсти моркву. Він любить жити в землі. Це лисиця, вона любить їсти зайців і живе в лісі. Хитра лисиця. Це ведмедик. Він любить їсти рибу. У нього там менше вода, і він їсть рибу багатько різні. Він дуже-дуже небезпечний. Він їсть людей, тому будьте обережні. Це пінгвін. Живе там, де сніг. Імператорські бувають та нормальні пінгвіни. Він любить їсти своїми дітей та відкладає яйця.
І він любить лоскотати своїх дітей у животик своїм дзьобиком. Це білий ведмідь. Живе там до пінгвіні. Він дуже-дуже любить дуже. Любить, коли мама з ним гуляє. Це лев. Він любить дуже полювати на риб та любить, коли дітки з ним гуляють. А дітки не слухаються. Вони просто дурні. Це ягуар. Ягуар дуже-дуже-дуже хитрий і слизький, тому він так швидко-швидко біжить. І він любить їсти рибу та м'яско. Там Дені, посмотри. Добре. Динозавр. Він любить їсти теж рибу, але живе там, де далеко. І він лякає усіх динозаврів, але довгі теж є. Довгі люблять вже лякати динозаврів. Це динозавр, який має довгу шию, і він називається диплодок. Він похожий на жирафу. Ні, не фу, просто жираф. Жираф. Це динозавр, який має таке кільце. І він дуже-дуже дикий. Аля! Це дракон. Він дуже любить їсти усе. Навіть людей. Будьте обережні, якщо його побачите, зразу тікайте. Це дуже маленький дракон, що дихає водою. Дракон має дихати вогнем на світі. І ще є дракон, що дихає водичкою. Водичкою, добре. Він, напевно, буде тушити вогонь, якщо інший дракон буде... Битися! Так. Забирай. Це акула. Вона дуже-дуже любить їсти риб. Багатько різних риб, а такі, що він не любить, хай не їсть. Обережний, він може ще їсти багатько-багатько людей, якщо він відчуває кров. А це чорна пантера. Любить із своїми батьками і дуже-дуже швидко біжить. Це мавпа. Вона дуже капусна. І вона живе в джунглях. І вона їсть банан у джунглях. Це папуга. Любить з піратами бути. Слухається свого капітана. І він дуже-дуже хитрий. Це кит. Він йде зі своєю мамою, та мама пливе з ним, куди він їде. А це мама, дуже велика, і вона поховає його на роті. І коли хтось пливе, вони біжать в хату та пливуть разом. Покажи, як вона ховає його.